відіскоп. Ситуація зі спортом в цілому погана, так? Але з автоспортом, справа в тому, що автоспорт дуже затратний вид спорту, і він не популярний. Щоб привести дитину в автоспорт, треба, щоб батьки мали значні кошти, щоб привести його в картинг і його розвивати. І на любительському рівні це також повинні бути кошти. Якщо футбол – це взяв м'ячик круглий і вийшов у двір, то автоспорт – це зовсім інша тема. Тому і популярність цього значно менша, і популярність цього в інтернеті також від цього страждає. Тому люди не зайняті автоспортом, і вони просто за ним не слідкують. Так, є Формула-1, це вершина, у нас це дійсно найпопулярніший вид автоспорту, як з точки зору глядацької аудиторії. З точки зору участі, це, перш за все, ралі. Але щоб приїхати там якусь одну мінімальну гонку, треба та ж сама $1000. І це досить затратно. Навіть поїхати вболівати просто. Не просто купив там куток на стадіон за 30 гривень і пішов подивитися футбол. А щоб подивитися ралійну гонку, треба витратити кошти на проживання, на дорогу. Це все дуже затратно. І це, на жаль, наша країна ніяк і не допомагає. І у людей дуже мало... на це фінансових спроможностей. Відіскоп. Спортивне відео.